Минулої доби на сході загинув український військовий. Як повідомили у штабі АТО, боєць підірвався на ворожій міні під час інженерних робіт у Богданівці на Маріупольському напрямі. На Донецькому основні бойові дії велися на Авдіївському плацдармі. Найпотужніший обстріл бойовиків на Промці тривав більше 3 годин. Найманці вели вогонь з боку Ясинуватої. Дістається від ворожих атак нашим захисникам і мешканцям Зайцевого. Там побувала Ірина Баглай. Все время бои, все время. У нас нету ни одного дня, чтобы не было тихо. Так зустрічають ранок у селі Зайцевому, що під окупованою Горлівкою. Село, де попри перемир'я хлібне та шкільне, миру не було жодного дня. У погребі він сиділа, вилізла тільки тут. Тому що ні одного вікна, нічого. От тільки горіли, і давно опять стріляють. Воронки від запалювальних мін бойовиків наші солдати знаходять на околиці села, там, де суха трава у полі легко займається від їхніх розривів. 120-ки на парашуті, серебрянка була, ну, типу палити. Вони переробляють і туди от закидують всякі смісі, пінопласт і тому подобне. Ну, знайшли серебрянка, тут навіть видно було, от, не догоріло. Ну, повипалювати, вижигати. А ближче до подвір'їв ось такі рештки від снарядів ворожих БМП. Цей не долетів до будинку лічені метри. Гранкове, свіже. СПГ-9 або БМП-1. Мішки, двохтажне здання школи. Там вікно є знутрі. Ось там і коректировщики іноді засідають. Боєць показує будівлю Зайцівської школи, яка на захопленій бойовиками частині села. Тепер це ворожа вогнева позиція, як і місцева лікарня. З цих напрямків російські найманці регулярно прострілюють українські позиції. І ця ніч не була тихою. На стрільбу відповідали. У нас працювала ДШК, ПКМ працювали автомати. СПГ. Тут настільки все простріляно ворогами, що українські піхотинці вже поділили свої окопи на зони за рівнем небезпеки. Навіть зариваючись, глибоко в землю лишаються під ворожим прицілом. Коли працює 12,7 розривними або запалювальними пулями. Рикошети від дерев, від железобетонних стовбів, рикошетом іде, можна схватити, звичайно, шальну пулю. Прицільна стрільба, денний вогонь бойовиків – це все ознаки, що по той бік лінії фронту відбулась ротація. І це підтверджують нашим військовим місцеві мешканці, які перетинають лінію зіткнення. Там континент помінявся, тому що якщо раніше там стояли місні, там донецькі, могли там за 100-200 гривень там раніше в чергу пропустити, все. Зараз стоять нашивки «Росія», «Шеврони», всі однакові, тобто, і там, ну, стало жорстко, і різко змінилася сама тактика ведення бою, тобто, і прицільний вогонь. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.